переглядаємо. Петруша у нас подв'язався, бо він у нас взагалі прив'язаний. Він тут король, не дає жизни нашим курочкам. А тепер подивимося на його місце, де він прив'язаний. Ой-ой-ой. А тут він у нас прив'язаний сидить. Але там накрила ящик. В ящику сидять. А, в ящику ніхто не сидить. Це поховалися ті, кого він обіжає. Ось все. Новий півник голошиїй. Дві брольки, дівочки. Курочки-брольки, бо Петро їх трохи ужимає, насіли. Так, ну це у Петі тут корм, а там погано видно. О, все одно погано видно. Там у нас голошия курочка сидить. Погано видно. Голошия курочка сидить, а біля неї отут, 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 отут чорненька сидить. І там в гнізді поставила ящик з соломою. Блін, то фокусується, то не фокусується. Коротше, вже два яєчка. А то вони, о, вилізли троля. Всі її обіжають, оцю чорненьку. Да, Петя, про тебе говоримо. Получається, що вони несли яйця просто так, десь на полу, десь іще, а в ящику нестись не хотіли, тому ящик сховала, і вже два яйця. Підемо прибирати яйця. Красень. Красень Женя. Він не б'ється з Петром, але коли Петро прив'язаний, він веде себе тихенько, і Женя його навіть б'є. Кролі, зараз насиплю їм їсти. Ображені маленькі. Зараз підемо прибирати.